Привіт! Слухайте, розкажу, де була, що бачила і що цікавого було. Ну, це, звісно, жук олень, ви всі його знаєте, бо жук рогач, він занесений до Червоної книги. До речі, це в нього не роги, а щелепи. А ось такий їжачок трапився в кадри, навіть не скрутився. Голочки в нього всередині порожні. А це капустянка, вона полюбляє гризти всілякі підземні частини рослин. О, це хірокантум. Це дуже отруйний павук, він навіть може стрибнути на вас. Побачите, тікайте. І ще один хижак. Ну, це ж богомол, ви його знаєте, да? В нього так лапки складені, як наче він Богу молиться. Це нічний метелик, він залетів прямо до мене в хату. Не знаю, як його звати. Ну, це клоп. Він сидить на квітках цибулі. Красунчик такий, правда? А ось жук попався у тенета павука Аргіопа і вже перетворився на кокон, скоро його павуки з'їсть. Зелена муха сидить на листочку і вже думає, що їй робити далі, де б щось смачненьке поїсти. О, це жук-наривник. Якщо його заковтне корова, то може отруїтися, в неї буде взагалі вздуття і вона може навіть померти. Ось такий страшний. А це мізумена або павук-краб. Він може змінювати колір під колір пелюсток. І дивіться, бачите, видно павутині бородавки і павутина з них. А це такого павука я знайшла. Здається, це одиночний павук-вовк, якщо я не помиляюся. Ось такий. Ну, павуки всі отруйні. А це яблунева плодожерка. Ну, точніше, її личинка. Це ота зараза, що лазить у яблуках і робить червоточини. А, ну такий пікантний момент у жуків застала. Не знаю, як їх звати, до речі. Цікаво, да, що два сидить, а третій спостерігає. Ну, то таке, то їхні інтимні справи. Це якесь двокриле. Цікаво те, що величезні фасеткові очі і що ця двокрила дала себе зняти крупним планом. Жаба дивиться на мене немигаючим поглядом. І крупним планом теж дала себе зняти. Подивіться, яка в неї шкіра. Тут і ніздрі навіть видно в неї, і пупиришки. А, це молоденький павук-хрестовик мені попався. Бачите, у нього на черевці зображення хрестика, тому він називається хрестовик. Але ще раз повторюю, це дуже молодий мені зустрівся і маленький. А це той самий клоп, тільки подивіться, зловила момент, коли він своїм колючим апаратом проткнув рослину і смокче з неї соки. Унікальний кадр просто вийшов. Класно клоп попозував. А це я була в місті і прямо на вулиці зустріла жука-плавунця. Не знаю, що він там робить, він взагалі-то це водна тварина. Ну, він був вже мертвий і без однієї лапки плавальної. Це теж я була біля якогось ставка і зустріла ось таку гусінь. Точно знаю, що це гусінь, точно знаю, що личинка якогось метелика, ось така волохата, але не знаю якого. Знайшла крильце. Чи є окреме крильце? Зверніть увагу, скільки тут перетинок. По ось цих таких жилках тече гемолімфа, що живить крило комахи. А, ну це семикрапкове сонечко, я його фотографувала восени, і воно вже сиділо на дереві і шукало, де б йому на зиму заховатися, бо вони зимують десь під корою, тому дало себе сфотографувати. І ще одна личинка, можливо, це гусінь білана капустяного, ну або капустянки, знаєте, ми називаємо білого метелика, який дуже часто літом зустрічається. Можливо, але можливо я й помиляюся. А це знову клопи, або клопи-солдатики, або червоноклопи. І я тут зловила момент, коли вони вишиковуються ось такі паровозики, тягають один одного. Ну, насправді, це процес розмноження у них такий. В лісі знайшла черепушечку. Ну, судячи з усього, це череп якоїсь кози. Кістки довго перегнивають, тому через багато років можна знайти таку штуку цікаву. Це знову ж таки червоноклопи, рано навесні, вони найперші вилазять на сонечко, збираються і гріються. Найперші комахи, яких ми можемо побачити, ось так вони кучкуються, такі яскраві, відлякують своїм кольором усіх хижаків. Бджола прилетіла на мої квіти і мені вдалося сфотографувати її із взятком. Бачите, на лапках вона збирає ось цей нектар, який потім несе у вулики. І от мені вдалося до неї дуже-дуже близько підібратися, поки вона була зайнята своїми справами, і зняти ось цей унікальний такий момент її взятком. А це вже павучок зловив комарика-довгоніжку, паралізував його і вже збирається поснідати. Таким чином комарик від нього вже нікуди не дінеться. А це до мене в хату залетів метелик.
метелик адмірал. Ось такий чудовий. Він не знав, що йому робити. Ну, звісно, я його пофотографувала і потім випустила на вулицю. Дуже цікаве забарвлення у цього метелика, чи не так? А це ж на своїх клумбах я знайшла іще одного метелика. Ну, взагалі, його колір і форма крилиць дуже-дуже цікаві, але, на жаль, не знаю, як його звати. Хоча попозувати він мені встигнув. І ще одна черепушка. Чесно кажучи, цю знайшла біля сміттєзвалища. Ну, скоріше за все, це або коня, або корови. Але ось така цікава, величенька і дуже вийшло атмосферне фото. Це, звісно, бабка. Бабка дуже цікава тим, що в неї величезні фасеткові очі, причому, бачите, вони розділені на дві частини. Верхня бачить зображення предметів, а нижня – кольори і форми предметів. А це уже жук-вусач, тільки він мертвий. Якась аварія з ним трапилася, можливо, хтось його пошкодив. Бачите, ось такий він практично розвалений мені трапився у об'єктив. А ось це, друзі, личинки американського білого метелика. Це такі зарази, які зжирають все на своєму шляху і просто голе дерево без листя можуть залишити. Одного дня до мене в садочок прибігло лисеня. Взагалі лисенята дуже цікаві тварини, тому що вони як кошенята. Їм дуже подобається підходити до людей і цікавитися, що там відбувається. Тому воно зовсім не боялося, ну а я встигла його сфотографувати. Ось така цікава тваринка. Яку звати Горбатка або Бик. Дуже полохлива, але мені вдалося підібратися близько і сфотографувати. Це якась муха, яка належить до двокрилих. Мух настільки багато, що я не можу знати всі їх назви, але головне, що я змогла зняти її крупним планом разом з її фасетковими очима. До речі, це не миша, це землерийка. Бачите, у неї такий довгий носик. Землерийка – це родичка крота, але не миші, бо миші – це гризуни, тому не плутайте. Якщо таку побачите, не лякайтесь, це не миша. У сусідів стоять вулики. Вилетів цілий рій на мою сливу, ну звісно, я не могла не підібратися до них поближче, щоб сфотографувати для вас і зробити ось таке унікальне фото, на якому зображено тисячі-тисячі бджіл, які зібралися навколо однієї матки. Пасічник обов'язково збере цей рій і пересадить у окремий вулик. На цьому сьогодні все. Автор фото «Руда біологія», вона ж та сама халепа, котра вчителька біології в міжнародній онлайн-школі «Мандрик». Далі буде, слідкуйте за новими відео. До побачення!